Не маєш фотку там, де ви картошку чистите, вот. Ага. От, теж після дощу, але таке. Навчання, пріоритети, ми його думаємо продавати на аукціоні. Я живу там! Лежить, не дише, він не наче спить. Золоті кучері і теше. Якось так. А що тут має бути якийсь документальний фільм чи що? Буде просто відео, як ви тут живете, ваш побут, як ви, хто є тут і як ви. Просто п'янка. Та їм ще душа. Я себе беру хаос і завжди те ще розминаю. Архістратег Михаїл, український форм. Армата! We'll be right back.